Ну, заборонами нічого не зробиш, то однозначно. Там скільки б військ не вводили, людям нема що їсти. Я це теж прекрасно розумію. Відтож, не від хорошого життя вони свою ж землю перетворюють в ніщо. Тому тут має бути комплексний підхід до того питання, а не тільки ведення там БТРів, Нацгвардії і всього іншого. Людям треба дати можливість заробляти гроші і відповідно встановити справедливий розподіл тих багатств, які є в державі. Тоді не буде виникати там перестрілок у вас на поліції і всього іншого. А так не виключено, що ще один фронт відкриють місцеві ж, почнуть партизанську війну і нічого доброго з того не буде. В першу чергу зрозуміло, що у нас корумпована складова на всіх рівнях політичного і економічного життя нашої держави. І зрозуміло, що бурштинова тема, яка там, мабуть, комусь приносить мільйони і мільйони доларів, вона, власне, і блокується максимально тими людьми. І вони, швидше за все, представлені у владі, хоча я, чесно говорячи, не досліджував там детально питання бурштина. Але я розумію, бачив ті пейзажі місячні, які лишаються після того, тої добичі того бурштина і так далі. Хоча, чесно говоря, навіть так не бачив. Покажете мені, хлопці, як то, якщо хтось має, як він виглядає.